2017 року ми видали відповідний наказ про підготовку матеріалів технічної бази закладів освіти області до нового навчального року 2021-2022 року, а також до осінньої зимовий період. Також ми постійно моніторимо підготовку освітніх закладів, так по факту на 6 серпня 2021 року фактично підготовлено 331 закладу шкільного освіти, це 52,3% загальної кількості, і 325 закладів загальної середньої освіти, це 56,6% від загальної кількості. Підписано 220 паспортів та 225 актів готовності теплових господарств.